Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Хто і як може отримати виплати під час карантину? Сьогодні будемо говорити разом з нашою спікеркою. Я рада вітати в нашому прес-центрі консультант юридичної клініки Університету митної справи та фінансів Марія Волкова. Марія, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, які умови отримання одноразової матеріальної допомоги від держави існують? Вітаю! Допомога від держави буде надходити ФОПам та найманим працівникам, діяльність яких постраждає внаслідок карантинних обмежень. Така допомога виплачується тільки за умови дотримання певних умов і також подання заяви. Докладніше розповім про умови. По-перше, діяльність цих найманих працівників або ФОПів, вона повинна підпадати під перелік основних видів економічної діяльності, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 1236. Вона з'явилась нещодавно. В основному там такі види діяльності, як роздрібна торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами, також це діяльність з розміщення осіб, тобто це готелі і також хостели і таке інше. Ресторанна діяльність, діяльність з продажу їжі на виніс і також діяльність з організації відпочинку. І, відповідно, докладніше можна побачити ці коди класифікатору видів економічної діяльності у зазначеній постанові. І, відповідно, перша умова – це відповідати зазначеному коду. Такий код можна побачити чи у витязі, чи у виписці з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І якщо це наймана особа, то вона може перепитати у свого роботодавця, який саме код основної діяльності і чи підпадає вона під нього. Друга умова – це щоб наявні дані про сплату страхових внесків за особу чи сплату ФОПом своїх страхових внесків, вони були у реєстрі. Як це можна перевірити? Можна зайти на сайт Пенсійного фонду України і за допомогою кваліфікованого електронного підпису чи за допомогою входу через банк ID чи GoID можна перевірити, чи сплачували за вас страхові внески, чи сплачували ви, чи зараховувалися вони. Докладніше про найманих працівників. Потрібно, щоб єдиний соціальний внесок він був сплачений саме за третій квартал 2020 року повністю. Відповідно, бувають такі ситуації, що нараховується такий внесок, але не сплачується роботодавцем. Відповідно, такий найманий працівник він не зможе отримати таку допомогу. Інша умова. Найманий працівник він не повинен працювати у організації, яка підпадає за основним видом діяльності під карантинні обмеження, які визначені у переліку, затвердженому постановою Кабінету міністрів. Він не повинен працювати за сумісництвом, тобто це повинно бути його основне місце роботи. Також ще його зарплата цього найманого працівника не повинна перевищувати 30 тисяч гривень. Відповідно, береться середня заробітна плата за третій квартал 2020 року, тобто враховуються всі місяці цього третього кварталу. Щодо ФОПів. Потрібно, щоб ФОП також сплачував за себе єдиний соціальний внесок більше, ніж за 3 місяці. І він повинен був існувати більше, ніж 3 місяці на дату набрання чинності закону про таку соціальну допомогу. Це 13.12.2020 року. Відповідно, також ФОП повинен не бути найманим працівником ще десь. Тобто це його повинен бути основний вид діяльності. І також такий ФОП повинен не припинити свою діяльність. І також такий ФОП він повинен відповідати цим основним перелікам видів економічної діяльності. Тобто його основний вид економічної діяльності повинен бути чи роздрібною торгівлею, чи демонстрацією кінофільмів, наприклад, чи ремонтом взуття. Тобто докладніше можна побачити у постанові. Ви сказали, що потрібно написати заяву. Як же ж отримати таку допомогу, куди звертатися і що в цій заяві повинно бути вказано? Можна заяву подати через два
способи. Чи це портал «Дія», тобто єдиний портал державних послуг, чи мобільний додаток «Дія». З сьогоднішнього дня всі ці засоби, вони доступні. Тобто про це і повідомив прем'єр-міністр, про це повідомив міністр цифрової трансформації. Я нещодавно ось сама перевірила у додатку, це все доступно і на порталі також. На порталі можна також побачити додаткову інформацію, тобто можна потрібні для заяви дані перевірити, дізнатися, як їх отримати. А у мобільному додатку все досить просто, не потрібно навіть кваліфікований електронний підпис, просто заходити за банк ID, авторизуєтесь і вводити дані для заяви. Щодо єдиного порталу, це може бути авторизація за допомогою кваліфікованого електронного підпису чи банк ID. Що потрібно вказати у заяві? По-перше, прізвище, ім'я по батькові, також номер реєстраційний, номер картки платника податків, раніше ІПН, зараз РНО, КПП, також КВЕД, тобто код класифікатора видів економічної діяльності, і повинно, щоб він відповідав вище зазначеному переліку. І також потрібно зазначити свій банківський рахунок у форматі IBAN, тобто це 29 цифр, відповідно, щоб за цим рахунком вам надійшла допомога потім. Потім потрібно зазначити позначку, чи ви фізична особа, підприємець, яка підпадає, діяльність якого підпадає під зазначені карантинні обмеження, чи це ви найманий працівник, який підпадає під карантинні обмеження. Ось, і потім потрібно погодитися на передачу ваших персональних даних і чекати на допомогу. А що з приводу перевірки інформації, повідомленої застрахованою особою у заяві? Інформація перевіряється Міністерством цифрової трансформації, тобто на єдиному порталі існує взаємодія з реєстрами з пенсійного фонду, тобто перевіряється, чи дійсно нараховується за вас цей єдиний соціальний внесок, чи дійсно діяльність, основний вид економічної діяльності на підприємстві, на якому ви працюєте, чи ви провадите свою підприємницьку діяльність, чи вона відповідає такому зазначеному коду. І, відповідно, після цього буде перерахована допомога. Сроки отримання такої допомоги. У постанові Кабінету міністрів визначено, що така інформація буде перевірятися Мінцифрою до 21 грудня. До 23 грудня Пенсійний фонд повинен передати до Міністерства соціальної політики списки. І після цього десь орієнтовно 24 того грудня чи пізніше буде перераховано на ваш банківський рахунок цю допомогу. Потрібно, щоб банківський рахунок також відповідав тому вашому прізвищу, ім'ю по батькові, щоб він був відкритий на цей реєстраційний номер картки платника податків, яку ви зазначали у заяві, і відповідно ви отримаєте цю допомогу у розмірі 8 тисяч гривень. Але сьогодні, коли повідомляли про відкриття такої послуги на єдиному порталі «Дія», було повідомлено, що будуть прийматися заяви до 31 грудня включно. Проте у постанові Кабінету міністрів все ж таки зазначена дата 21 грудня. І відповідно цієї постанови будуть керуватися інші органи виконавчої влади. І поки не внесено змін до цієї постанови, все ж таки раджу подавати заяви до 21 грудня і не зволікати з цим. Скажіть, будь ласка, повернення та стягнення у разі подання особою недостовірних даних таке можливо? Як саме це відбувається? Так, можливо. Тобто особа, яка подає заяву, вона несе відповідальність за дані, які вона надає. І відповідно, якщо Пенсійний фонд він виявить невідповідність таких даних, а допомога вже буде виплачена, то Пенсійний фонд передає своїм головним управлінням у області чи у місті Києві цю інформацію. Потім це управління видає рішення відповідне, за яким постановляє повернути ці 8 тисяч гривень. Слід зазначити, що тільки 8 тисяч гривень. Бо на деяких сайтах з'являлася інформація, що будуть повертатися у подвійному розмірі гроші. Ні, тільки 8 тисяч гривень. І якщо у термін 10 днів не повернуть такі гроші, то таке рішення, воно є виконавчим документом, і відповідно Пенсійний фонд він передає у виконавчу службу це рішення, і виконавча служба своїми засобами, це і арешт на ваше майно, і виявлення якихось статків, вона виявляє майно, арештовує його і у примусовому порядку стягує ці 8 тисяч гривень. Тобто не раджу використовувати спалах долі і перевіряти цю долю, і потім виконавча служба все рівно знайде таке майно, тому що Пенсійний фонд він надає виконавчій службі ваше місце роботи зареєстроване. Ось.
Хочу так от відволіктись трішки. 8 тисяч гривень, тобто це буде фіксована сума, ні більше, ні менше, в незалежності від заробітної плати там найманого працівника. Так, взагалі. Так. Потрібно, тобто це одноразова матеріальна допомога у 8 тисяч гривень, як ФОПу, так і найманому працівнику, але найманий працівник вже, в нього зарплата не повинна перевищувати 30 тисяч гривень для отримання такої допомоги. Скажіть, будь ласка, допомога от ФОПам першої та другої групи на дітей до 10 років. Що про це ми можемо сказати? Ну, така допомога, вона була запроваджена ще у весні, тобто ФОПи, які подали вже заяву на отримання такої допомоги раніше, вони автоматично її отримують. А допомога буде нарахована за період з 1 листопада по 31 грудня. Тобто це за 2 місяці буде така виплата. А інші ФОПи, які ще не подавали заяву, то вони відповідно до 15 грудня включно, тобто є ще сьогодні і завтра, щоб подати таку заяву, вони повинні чи через портал «Дія», чи через сайт Міністерства соціальної політики подати заяву. У такій заяві повинна бути персональні дані як заявника, так і його дітей, потім копії свідоцтва про народження дітей. Дитина повинна бути до 10 років включно, щоб отримати таку допомогу. Потім довідка з пенсійного фонду про те, що ви сплачуєте єдиний соціальний внесок. І також іноземці та особи без громадянства повинні подати, якщо посвідку на тимчасове проживання. Також можна отримати таку послугу і в управліннях соціального захисту, проте можна ж отримати і онлайн. І також, якщо дитина до 6 років, то сума виплати буде становити 1779 гривень, а якщо дитина від 6 до 10 років, то сума виплати буде 2218 гривень. Це за один місяць? Цифра. Так, за один місяць, а буде сплачено як за листопад, так і за грудень. Будь ласка, запитання. Марія відповіла вже на моє запитання. Що ж, Марія, сьогодні вдячна вам за нашу прес-конференцію. Якщо можна, ще раз тезисно просто так от продублювати інформацію от з приводу саме отримання одноразової матеріальної допомоги, куди звертатися і що робити, щоб наші глядачі усвоїли цю інформацію так. Ще раз. Можуть отримати таку допомогу як наймані працівники, так і ФОПи, діяльність яких підпадає під карантинні обмеження. Перелік основних видів економічної діяльності можна знайти у Гуглі, просто загугливши перелік основних видів економічної діяльності постанова Кабінету міністрів 1236. Там докладно перелічені коди цієї діяльності, ви знаходите свій, і після цього можете заповнювати заяву. Заяву можна заповнювати як через мобільний додаток «Дія», так і на єдиному порталі «Дія». Заповнення заяви займає до 5 хвилин. Потрібно вказати своє прізвище, ім'я по батькові, свій номер реєстраційний картки платника податків, також номер рахунку у форматі IBAN, це 29 цифр, також цей код, який ви знайшли, і потім обрати позначкою, чи ви фізична особа, чи найманий працівник, погодитися на обробку персональних даних і чекати на допомогу. Що ж, ще раз вам вдячні за прес-конференцію. Сьогодні говорили про те, хто і як може отримати виплати під час карантину. Давала поради та консультувала нас консультантка юридичної клініки університету митної справи та фінансів Марія Волкова. Як Марія нам порадила, варто подати заяву і зробити все вчасно до 21 грудня, не зволікати. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.